Всім привіт! Ми у Міжриченському регіональному ландшафтному парку. У цьому випуску ми пройдемося екостежкою, яку створили в цьому парку ентузіасти. Екостежка складається з 4 частин, ми пройдемо 3. Совиною через Бондарівське болото і Журавлиною. Це приблизно 5-6 кілометрів від головного офісу парку в селі Отрохи, де ми залишили своє авто. І повернемося до офісу по колу. По всій стежці маса інформаційних стендів і своєрідних квестів, які надають вичерпні відомості про флору і фауну довколишніх лісів і боліт. І цікаво це буде і для дітей, і для дорослих. Цікаво і пізнавально. Стежки обладнані дуже добре, з любов'ю, з турботою і промарковані теж на славу. Є жовте маркування на деревах і є вказівники, тому я думаю, що стежки не збитися ні в якому разі. Тут є мішані ліси, але переважають хвойні дерева. Так виглядають вказівники маршруту на совиній стежці з зображенням совички. І таке жовте маркування на деревах по всій стежці практично. Там, де якийсь щонайменший поворот, там буде таке маркування. Ми наближаємося до чергової інформаційної дощечки, конкретно цей стенд про лишайник, який саме тут і росте на цій галявині. Тут зроблено так. Малі дошки розповідають про якусь конкретну рослину чи тварину, якусь істоту, а от такі великі інформаційні борди розповідають про царство рослин, чи грибів, чи тварин, які мешкають у цих лісах і на цих болотах. Оригінальна криївка поруч із совиною стежкою. Я припускаю, що її призначення в тому, щоб спостерігати за звірами. Тобто ви можете тут засісти чи залягти і спостерігати за звірями, які потім можуть вийти десь із лісу. Стежка всипана хвоєю, м'яка як килим. Чергова цікава атракція совиної стежки. Тут зібрані шматки стовбурів дерев, які ростуть у цих лісах, і приведено їхній вік, до якого вони доживають в середньому, і до якого доживають древесні довгожителі. Ось, наприклад, дуб звичайний доживає в середньому до 700 років, а окремі довгожителі – до 1300 років. Ця стежка чудова навіть на початку квітня. На спокійне проходження цієї стежки з тим, щоб прочитати всю інформацію на бордах, роздивитися всі цікаві атракції, які тут трапляються, треба виділити хоча б півдня і в спокійному темпі, не поспішаючи, вивчити всі ці прекрасні цікаві штуки, які тут є. Взяти з собою перекус, звичайно, і насолоджуватися прогулянкою пізнавальною. Перша частина екостежки «Совина» закінчилася, ми вийшли до вказівника «Бондарівське болото». За цим вказівником воно й знаходиться. Ми йдемо далі вправо по дорозі, по жовтому маркуванні на деревах. Наша ціль – дістатися до другої частини екостежки, яка прокладена через «Бондарівське болото». І, на мою думку, це найцікавіша частина цієї стежки. Отак ми йдемо по такій красивій дорозі, по сторонам тут болота і такий молодий хвойний сосновий ліс. Якщо піти по дорозі прямо, ми повернемося до села Отрохи. Якщо піти вліво, по вказівникам, по маркуванню, ось воно видно на дереві, то ми якраз виходимо на ту частину стежки, що прокладена через болото. Як на мою думку, то це надзвичайно цікава пригода.
Острівки суші, які трапляються на болоті, поєднані з такими дошковими настилами. Міцними, надійними, можна йти по ним не боячись. Зроблено на славу. Для такого походу краще за все, звичайно, одягати закрите взуття і закритий одяг. Це захистить вас і від комарів, які пізніше будуть у квітні, поки що їх нема, але думаю, пізніше, коли потепліє, вони обов'язково будуть на болоті. Отже, від комарів, від, можливо, це велика рідкість, але може трапитися і гадючка, я так припускаю. Ну, я не знаю, чи на цьому настилі вона може трапитися, але от там от на суші, куди приводить настил, цілком можливо. Звичайно, якщо ви на неї не наступите, вона вас не зачепить, але ну, береже, ну, Бог береже, тому я б краще ходила тут у закритих цупких, з цупкої тканини штанях і закритому взутті. Є місця для відпочинку, можна сісти, посидіти, є лавки, і є ось такі оглядові майданчики, вони наче винесені прямо на болото, і ви можете тут піднятися і побачити майже все болото. Якщо так довго, багато часу тут провести, тут можна помітити птахів, жабок, може яких інших тварин. Ми наближаємося до найвищого оглядового пункту на цій стежці. Можна піднятися і побачити практично все болото. Дуже класно зроблено. Болотяна частина стежки закінчилася, ми вийшли на узлісся, і тут починається стежка журавлина. Тут ви знайдете не менше цікавинок, ніж на попередніх відтинках стежки. Древнє слов'янське капище. Мурахи облюбували собі цю землю і будують свій будинок тут.
Ось вам приклад, як виглядає боброва хатка. На галявині на узліссі обладнані місця для відпочинку. Дуже добре обладнані, тут навіть в дощ, в сніг можна сховатися, спокійно відпочити, перекусити. А це вказівники на інші природні національні парки. Класна така криївка. У кого є бажання, той, здається, навіть може тут заночувати. Тут є такі ліжники. Якщо є спальник і каремат, то цілком можливо заночувати в цій хатці, якщо, звичайно, не боїтеся ночувати практично під відкритим небом у лісі. Якщо зараз піти прямо по дорозі від цього узлісся, вийдете в село. Але якщо піти по міткам, звернути трошки наліво, то потрапляєте на стежку журавлина. Чергове роздоріжжя. Наліво продовження екостежки, направо вихід до села. Ми пішли продовженням екостежки і вийшли на таку галявину. Тут видні сліди діяльності бобрів, свіжі спили. Напевно, бобри десь тут будують свою хатку. На жаль, саму хатку не видно. Вона десь, видно, схована там чи в очеретах, чи десь далі знаходиться по цим болотам. Найпрацьовитіші мешканці лісу бобер. Ось видно сліди його роботи. І поруч мурахи, які активно щось працюють, займаються своїми справами. Знову ми вийшли до краю Бондарівського болота. Тут стежки немає, тому ми так кидаємо погляд і повертаємося назад тією ж стежкою, якою прийшли сюди. Далі по стежці трапляється така криївка. Тут наведені приклади слідів мешканців цих лісів і боліт. Тут зібрані приклади будиночків, які люди будують для птахів. Стежка журавлина закінчується на цій дорозі, і ми йдемо далі по жовтим міткам до вказівника на село Отрохи. Ця кінцева частина маршруту вже не така цікава, є ризик, що зараз проїде авто і обдасть нас пилюкою. Тому можна повернутися назад тим же шляхом, яким і зайшли в ліс тими ж стежками, але це значно довше.
Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, аби мати сповіщення про нові наші випуски з не менш цікавих місць. До нових зустрічей!